огляд номеру Hostel Grau Барселона. Бутик отель. Так, тут сейф, вішалки. Перепрошую за голос. У мене просто тільки що трохи здали нерви. Після того, як я побачила оце повідомлення, що з 11 до 5 не буде світла. А зараз уже пізній вечір, оце я заселилася, прийшла в готель. І виходить, ну, от я прийшла в готель суто тільки для того, щоб в мене з самого ранку вдосвіта виліт. Мені потрібно збиратися в аеропорт. Ну і тут виходить, що я прийшла, як я буду збиратися в аеропорт? Як помитися там без світла? Як елементарно просто зібрати речі і підготувати поїздку? Ну, тобто аеропорт, я ж доберуся. Ну, хто з України знає, що в Україну я зараз аеропортом не доберуся. Потрібно вирішити, як ще далі поїхати додому. Але кажу, елементарно там речі зібрати без світла. Ну і взагалі зібратися. Це просто якийсь unreal. Поселитися в готель, ну коштує він не дешево, що поза 100 євро, оце щоб як, щоб годину побути зі світлом, а потім без, ну це просто якась жесть, в мене просто здали нерви. Через те, що, ну, скажімо так, в Україні світла нема, розбомбили все. Принаймні в мене вдома нема світла. Так що і тут. Думаю, як вижити без електрики, заплативши поза 100 євро за сутку. Так. Відволіклися від теми. Таке ліжко. Ну, просто я подумала, що це має значення. Все-таки, ну, про такі речі треба попереджати. Ну, нормально, щоб було, якби готель попереджав, що немає світла, або просто не здавав цей день готель. Ну, тобто, в мене це одна ніч. Я заселилася тільки на цю одну ніч. Прийти і посидіти, щоб без світла. При тому, що воно мені критично потрібне для того, щоб зібратися. Не можу просто заспокоїтися. Так, тут такі рушники виглядають чистими. Постіль чиста. Тут таке зеркало. Такі меблі якісь старовинні. Крісло таке. Слава Богу, відкривається. Тут балкончик. Ну, тут просто ви такі приїхали якісь ремонтні роботи робити. Тобто шум тут не завжди такий. Шум не завжди такий. Просто приїхала оця халабуда і так шумить.
ну, мені шум не заважає, скажімо так, на те, що немає електрики, це мені просто критично. Такі високі стелі, балки. Хороші засоби для вмивання. Скажімо так, ну, персонал також дуже привітний. Все було б нормально, якби не така засада, що саме на тих пару годин, коли я поселилася в цей готель, я прийшла в обід, що речі залишила в камері сховую, от тільки зараз прийшла і, ну, заселилася в номер. І оце побачила, що зараз вироблять світло. І якраз от мені там в 5 ранку і виходити, а, ну, тобто, називається, на помацки зберися, що в аеропорт. Супер. Ну, не знаю. Якщо чесно, я дуже сумніваюся, що готель не знав. Тому що ця халабуда стояла тут, ну, коли я зранку прийшла, що... Ну, не зранку, яка це була, десь година перша. Да, десь в першій годині я прийшла залишити речі. Виселилася з попереднього готелю в 12-й. Поки добралася, це була десь перша. Ця халабуда тут вже стояла. Тобто вони не могли не знати, що, ну, що це таке буде. І мені просто дуже сумно, що от так. Дуже-дуже. Так, готель нормальний. Чисто, ну, скажімо так, я не буду доколупуватися до того, чого нема. Чисто, нормальна косметика, там. Я попросила, коли бронювала, ну, щоб відкривалося вікно. Ну, бо для мене це дуже важливо. Без проблем мені, що дали, відкривається, ну, тобто можна подихати свіжим повітрям. Тобто я не можу долупатися до самого готелю. Просто от такий вийшов огляд. В останні світлі хвилини. Здали нерви, тому огляд буде такий. Може, не дуже інформативний, але дуже емоційний.